Наступна тема, про яку ми сьогодні з тобою поговоримо, це жанри творів. Ми з тобою минулого разу вже пригадували. Спробуй зараз пригадати декілька жанрів творів. Це і казки, і вірші, і оповідання, і повісті. А сьогодні ми поговоримо про малі фольклорні жанри. У тебе може виникнути думка, а що таке фольклор? Я тобі підкажу. Фольклор – це усна народна творчість, яка вигадана народом. І сюди ми можемо віднести прислів'я, приказки, загадки і скоромовки. Ти їх щодня зустрічаєш в книжках і підручниках. Але ти можеш не відрізняти, чим вони між собою різняться. Я тобі підкажу. Прислів'я – це такий твір, який містить собі повчання, народну мудрість. Ну, наприклад, я тобі зачитаю прислів'я, а ти подумай, в чому ж тут мудрість? Рання пташко росу п'є, а пізня сльози лє. Ну, про що тут йдеться? А тут йдеться про те, що якщо раніше почнеш щось робити, то більше встигнеш. А приказка між собою відрізняється від прислів'я майже тим, що вона не несе мудрості жодної. Це також твір, але без всякої життєвої настанови. Наприклад, я тобі зачитаю. Терпіння і сумління все подолають. В принципі, тут і так все ясно. Тобто, якщо завжди ти будеш мати терпіння, то у тебе все буде. Недарма люди кажуть в народі, що всьому свій час. А тепер ми з тобою поговоримо про загадки та скоромовки. Загадки, я сподіваюся, ти любиш. А що вона в себе включає? Загадка – це також віршований твір, але несе в собі запитання, яке ми повинні дати відгадку. Запитання про події, явища, особи. Може бути багато різних запитань в загадці. Ось, наприклад, я тобі зачитаю загадку, а твоє завдання – її відгадати. В лісі вирізана, гладенько витисана, співає, заливається. Як це називається? Це сопілка. Ось такі загадки. Ти також можеш відкрити любу книжку, підручник і зустріти на різну тематику. А скоромовка? Скоромовка взагалі це жартівливий вислів. Якщо ти почнеш читати, то навіть можеш збитися, тому що її ще називають спотиканкою. Вона важко читається. Ось тобі для прикладу така скоромовка. Росте липа біля пилипа, пилип біля липа очима глипа. Ось вона така смішна, рифмована і може бути трішки заплутана.